Час новин на Суспільному. Сьогодні випуску розповімо про стан луцької медички, хворої на коронавірус, покажемо, як працюють карантинні пункти на межах обласного центру та розкажемо, як живуть четверту добу мешканці 7 будинків у Луцьку без тепла. У студії Надія Панасюк. Добрий вечір. За останні 4 доби на Волині не зафіксовано жодного випадку коронавірусної інфекції, розповіла заступниця голови Волинської облдержадміністрації Оксана Щербак. З її слів, нині в області є 2 офіційно підтверджених випадки інфікування коронавірусом. Директорка міської клінічної лікарні Лариса Духневич, в якої підтвердили діагноз коронавірус, перебуває в обласній інфекційній лікарні. Її стан задовільний. Про це розповіла заступниця голови ОДА Тетяна Щербак. Коло осіб, з якими контактувала хвора, перебуваючи на роботі, в Луцькій міській лікарні встановлене, каже Тетяна Щербак. Повністю відпрацьоване разом з поліцією. У всіх відібрані аналізи, і вони всі є негативні. У неї робили перший тест на коронавірус, і він, як ви знаєте, експрес-тест був негативний. Тому говорити про те, що вона не мала права чи ще щось, ми не можемо. Згідно того, як проводилися аналізи, коли він підтверджується, звичайно, зроблено всі необхідні маніпуляції і в відділеннях, і в самій лікарні також. І у медпрацівників взяти всі необхідні аналізи і проведена вся необхідна дезінфекція. Нагадаємо, до сьогодні офіційного підтвердження того, що друга особа з діагнозом коронавірус – працівник медичної сфери, директорка Луцької міської клінічної лікарні, не було. До Суспільного 27 березня телефонували волиняни, які розповіли, що у реанімаційному відділенні медзакладу лікують хворого на коронавірус. За коментарем журналісти звернулися до Андрія Смольянінова, заступника директора Луцької міської клінічної лікарні. З його слів, у їхньому медзакладі хворих на коронавірус не було. Цитуємо, «Немає в нас хворих на коронавірус. Мені про це нічого не відомо, не передбачена міська лікарня для лікування коронавірусних хворих». З підозрою теж на даний час нікого немає. І начальник управління охорони здоров'я області цю ситуацію нині на брифінгу прокоментував так. Я би попросив всіх не задавати персоніфіковані запитання, тому що це є конфіденційна інформація і вона не повинна розголошуватися. На сторінці у Фейсбуці комунального закладу «Луцька міська клінічна лікарня» йдеться про те, що головна лікарка 16 березня перебуває на лікарняному. Кореспонденти Суспільного зв'язатися із Ларисою Духневич пробували телефоном, спілкуватися вона відмовилася. І на Волині на самоізоляції перебуває понад 2000 осіб, які повернулися за кордону. Про це розповів головний спеціаліст сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Олег Плазовський. З його слів, поліція Волині контролює дотримання обмежувальних карантинних заходів на території області. Співробітники поліції області перевіряють їх за місцем проживання, чи вони дотримуються певних обмежувальних норм. Відповідно, вже зареєстровано 3 правопорушення щодо самоізоляції, щодо дотримання режиму самоізоляції і складено 3 адміністративних протоколи за статтею 44 з позначкою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зауважу, що санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 17 до 34 тисяч гривень. Нагадаємо, Кабінет міністрів ухвалив рішення про обов'язковість дотримання режиму обсервації для громадян України, які повернулися за кордону. І станом на сьогодні в Україні 480 хворих на коронавірус, 11 українців померли, 6 одужали. І на цій карті ви бачите області, де є підтверджені випадки інфікування, а також підозри на захворювання. Найбільше інфікованих у Києві, Чернівецькій та Тернопільській областях. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко розповів, у кожній області і районі повинні з'явитися мобільні бригади, які будуть проводити тести на коронавірус у тих, в кого є симптоми захворювання.
І 17 перепускних карантинних пунктів діють на Волині у зв'язку з оголошенням надзвичайної ситуації, пов'язаної з поширенням коронавірусної інфекції. Як розповів начальник головного управління Нацполіції Волині Юрій Крошко, 9 контрольно-перепускних пунктів розташовані на в'їздах до обласного центру, ще 8 – на основних в'їздах в область. Як вони працюють, розповість Петро Юровчик. Доброго дня. Добрий. Як сам я ваш супер. З карти мана здоров'я. Завжди скористовуєтеся? Ну, по можливості громадських місць не відвідувати. Без крайньої потреби з дому краще не виходити, не виїжджати. Як такі відвідувати заклади, краще користуватися засобами захисту. Дбайте про свою особисту безпеку. Щасливо. Це перепускний карантинний пункт при в'їзді в Луцьк на вулиці Рівненській. Тут несуть службу нацгвардійці, медики, рятувальники та поліцейські. Їх завдання – перевіряти транспорт, дотримання карантинних вимог, каже інспектор патрульної поліції Максим Янюк. Зміна, з його слів, триває 12 годин. Зупиняємо автомобілі, які в'їжджають в місто Луцьк. Пояснюємо, що краще без крайньої потреби в місто не заїжджати, уникати масових скупчень людей, дбати про особисту безпеку, надаємо роз'яснення. Надаємо якісь консультації, якщо водій виникає якісь питання з цього приводу. Зранку більше наплив автомобілів, вдень більш-менш нормалізовується, ввечері знову ж таки виходить наплив більший. Вихідний час пік – це ранок до обіду. Це залежно від кожного від дня. Є люди, їдуть на роботу, є люди, їдуть по справах нагальних, в лікарню. На кожному з карантинних постів буде працювати рятувальник, розповів речник профільного управління Володимир Несторов. Визначатися старшими групи, але загалом це забезпечення цивільного захисту населення, тобто надання допомоги громадянам як щодо роз'яснення правил безпеки, ліквідація можливих чи надзвичайних ситуацій, чи пожеж, чи допомога в їх ліквідації у випадку потреби. За 2 години, поки знімальна група перебувала поблизу цього карантинного пункту, потік автомобілів на в'їзд в обласний центр Волині зростав. Водії, з якими спілкувалися, коментують ситуацію так. Біля Цукрового. Такі самі черги. Так? Що запитували? Ну, температура, як здоров'я. Але термометри не працюють на холоді. Не працюють термометри. А чого не працюють? Бо холодно. На холоді вони не працюють. Це перепускний карантинний пункт при в'їзді в Луцьк на вулиці Дубнівській. Тут вимірюють температуру водіям. Старша медсестра Луцького центру первинної медичної допомоги Ольга Білецька каже, люди їздять в масках. Все є так. Так що ми працюємо з самого ранку, все добре. А засоби захисту? Є. Теж є. Теж так? Є, так. Тобто я бачу у вас маска, термометр, рукавички. Багато машин перевірили? Ну вже багато. Багато. Які настанови, можливо, даєте? Що ви їм розказуєте? Щоб мали самозахист, щоб дотримувались карантину, сиділи вдома. Робота є робота. Якщо потрібно, значить треба працювати. На обидвох перепускних карантинних пунктах водіїв із підвищеною температурою не виявляли, розповів патрульний Максим Янюк. То якщо людина температура 38 і вище, тоді на місце викликається швидка допомога, карета спеціалізована, яка, наскільки мені відомо, курсує по місту Луцьку, одна або їх три, здається. От. І в такому випадку людина госпіталізовується прямо з місця, де її виявлено, до лікувального закладу медичного. Де, відповідно, там надається кваліфікована допомога. Температура повітря у Луцьку сьогодні, зі слів чергового синоптика Волинського гідрометеоцентру Світлани Дриганюк, вдень до 5 градусів тепла. Частина працівників на цих пунктах гріється в наметі або в машинах. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. Працівники ДКП «Луцьктепло» шукають, де відбувся порив мережі, через який 4-ту добу мешканці 7 будинків лишаються без теплопостачання. Про це Суспільному розповів речник комунального підприємства Антон Безносиков. Як люди живуть без тепла – далі у сюжеті. Лучанці Ользі Хомик – 80. Жінка розповідає, з п'ятниці у її квартиру тепло не постачають. Пенсія моя, як у всіх людей старих. Тож не начальником я робила, я простою робочою була, але я ветеран праці, я дитина війни. І хто на це дивиться? Плачу голоси, мерзне, вмирайте, нікому не потрібний в нас час. Давно вас опалення вимкнули? 27-го числа.
вимкнули опалення, хата нанизу холодна, бо ж то з землі тягне. Як грієтеся вдома? Ну як, тако на 3 години, на 4, щось включаю, бо ж душа вже здихає зовсім. Пенсіонерка каже, сусіди дали електричного обігрівача. Час від часу вмикає газову плитку. Неподалік від будинку по Мамсурова 7 колодязь з вентилями Луцьктепла. Жильці показують воду, яка набралася у ньому. Зробили, як-небудь вони зробили це все. От і зараз зробили. Хай шукають, де. Сусідка Ольги Хомік, Тамара Корчинська, розповідає, що сьогодні майстрів не бачила. Прийшли тільки ото в п'ятницю, я йшла з города, я бачила, я не дійшла, бо я там ще далеко була, що хлопці тут ходили, піднімали оці кришки, колодязі і дивилися. От, дивилися і там повісили об'яву, що, взагалі, що з аварійною ситуацією от, відключають нас взагалі. Але сьогодні ніхто не приїжджав, нікого не було, ніхто нас до відома не поставив, чого, що, де, що сталося. Там хтось викупив цей другий підйом і нас сказали, що відключають, взагалі відріють. Оце опалювальний сезон кінчається, нас відключають. Тут самі каліки, самі пенсіонери живуть. От, всі на групах, от самі старі люди живуть. От, і за що зараз того котла, думай, і за що цього? Це ж не тільки котел, а ж установка, те все. Я не знаю, що ми маємо робити. Будемо замерзати. Нині без теплопостачання лишаються будинки по вулиці Мамсурова 3, 5, 7 та на вулиці Ковпака 3, 5, 11, 15, говорить речник Луцьктепла Антон Безносиков. В січні ми там проводили роботи, думали, що впораємося швидко, але стан мережі був такий, що міняли одну ділянку, потім іншу, і тому це розтягувалося в часі. Зараз так само важко сказати, коли це завершиться. Можливо, це займе кілька днів. Мережа аварійна, на її заміну потрібні великі кошти, яких, на жаль, у підприємства немає. Ділянку, по якій проходить наша мережа, викупили і, можливо, буде таке, ми передбачаємо таке, що власники цієї ділянки її взагалі приймуть рішення про ліквідацію цієї мережі, щоб готувалися до переходу на індивідуальне опалення. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк. Лучанин Сергій Олексюк з друзями продовжує заняття спортом і плаванням під час карантину. Для цього спортсмени ходять у Центральний парк культури і відпочинку імені Лесі Українки. Каже, це корисно для здоров'я. Як моржують під час карантину у Луцьку, бачила Анна Глощук. Сергій Олексюк розповідає, займатися моржуванням і фізичною культурою почав близько року тому. Продовжує за будь-якої погоди і навколишньої ситуації. Враховуючи карантин, хлопець одягає маску на прогулянку. Каже, пірнати у ній не радить. При окунанні виділяється дуже велика кількість адреналіну і стрес якби уходить. Людина перестає піддаватися панікам, панічним атакам і більш стає свідомою. А то стаємо похожі на домашніх улюбленців, знаєте, там на котів, на собак, ліниві тільки поїсти, поспати, погадити і все, і спати. Тобто я вважаю, що треба якось людині більш активно проводити своє життя. Про власні заходи безпеки під час карантину розповідає заслужений тренер України Геннадій Вайнер, який моржує у Луцьку. Чоловіку 80. Я ж теж прийшов, масочку, ну масочку от не накиньте, масочку накиньте, ідіть, все нормально, все гарнесенько. Людина не повинна сидіти в хаті, а треба вийти, пройтися, подишати, подихати і будеш здоровий. Це здоров'я наше, а не в хаті сидіти чи вечором нажратися, а потім, мене то болить, мене цього. Хто на ніч наїдається? Якщо я вже як заслужений тренер скажу, заслужений працівник фізкультури і спорту, на ніч, якщо що, кефірчику візьми, туди 2 ложечки цукру і випий. Він чистить кишечник, лялечка, ти спиш, як куколка. Не зря ж говориться, не мої слова, бережливо Бог береже. Любитель плавання Сергій Олексюк розповідає, поступово змінюється культура привітання і спілкування між спортсменами. Вони не вітаються за руку. Каже, роблять це поглядом або складеними долонями. Бігають не групами, а по 2-3, каже Сергій Олексюк. Особисто я б рекомендував вилазити з замкнутих приміщень і ходити на свіжому повітрі. Тобто це може бути ліс,
Може бути поле, можете на городі попрацювати, поїхати до друзів на дачу допомогти, якщо є друзі і ним потрібна допомога. Можете на відстані 1.5 метра допомагати, не проблема, з масками на лиці. Але це вже якось людину буде виводити з стану депресії, з стану стресу і, скажімо так, масової паніки. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк. І одразу після випуску новин на Суспільному розпочнеться програма «Тема дня». Її ведучий Микита Чибар розповість, про що сьогодні йтиметься та кого запросили до студії. Про роботу Державної служби з надзвичайних ситуацій в області сьогодні на прямому скайп-зв'язку з нами буде говорити і обумовлювати Володимир Несторов, начальник сектору взаємодії з засобами масової інформації та роботи з громадськістю управління ДСНС у регіоні. Тож дивіться тему дня, аби отримати достовірну інформацію з перших вуст. І цією інформацією випуск завершуємо. Журналісти Суспільного працюють, щоб ви залишалися вдома і були проінформовані. Більше новин Луцька та області дивіться на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті Суспільного під рубриці «Регіони». Будьте здоровими і гарного вам вечора!